Ми до останнього вважали, що ми нікуди не поїдемо, тому що це наша країна, ми там потрібні, ми звикли, це наша домівка, це наше все. І дитина, ну, ми вдома. А тут, коли розпочалась стрільба, стрілянина, ракети летять, і ти не розумієш, що буде завтра, обійнявши чоловіка, батьків, я залишила всіх, і ну, з великими сльозами на очах ми поїхали сюди. Звісно, ми ще не встигли доїхати, ось другі сутки ми не спимо, тому що у поїзді ми з дитиною були на боковій полиці, вдвох дитина, як дитина, спала, а я намагалася якось хоч сісти в ногах в неї. Дуже важко, дуже хочеться додому вже. Це приємно, звісно, що нас приймають, що ми до нас небайдужі люди, що нам намагаються допомогти усі, кожен як може. Ну, я люблю свою країну, я дуже сильно її люблю. Я маю декілька вищих освіт, я працюю з дітьми, я дуже люблю те, що я роблю, але зараз я не вважаю можливим працювати за фахом.